Вітаю! Ви дивитесь програму «Здоровим бути модно». Сьогодні ми будемо говорити про тему, яка актуальна на цих днях, адже ми знаємо, що 1 грудня ми святкуємо, відмічаємо, говоримо і думаємо про Всесвітній день боротьби із ВІЛ та СНІД. І сьогодні в мене в студії гостя Наталя Дьоміна, заступник головного лікаря обласної клінічної інфекційної лікарні обласного центру СНІДу. Вітаю вас! Вітаю! Ну, я вже своїм вступом пояснила, що ми будемо говорити сьогодні в основному про ВІЛ і СНІД. Давайте почнемо з того, що це за таке захворювання і чи справді воно є таким небезпечним, що аж варто присвячувати цілий випуск цій темі. По-перше, я рада вас знову бачити. Ми щороку зустрічаємося, присвячуємо цій темі кілька хвилин. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ВІЛ-інфекція – це таке серйозне захворювання, хронічне, так, яке характеризується тим, що вірус попадає в організм людини і зруйнує її імунну систему. Таким чином, поступово, з часом, організм втрачає здатність, свою опірність так, до різних захворювань. І це клінічно проявляється розвитком різних захворювань, в тому числі інфекційних. Яка різниця між ВІЛ і СНІД? Чому ми часто говоримо ВІЛ, СНІД? Це якесь одне захворювання чи це два різні? Річ в тім, що просто ВІЛ-інфекція має 4 стадії перебігу, в своєму перебігу. Так? І коли ми говоримо про ВІЛ-інфекцію, як правило, ми маємо на увазі ранні стадії, першу, другу стадію захворювання. Коли йдемо про СНІД, а він розшифровується, нагадаю, що це є синдром набутого імунодефіциту людини, це вже є 4 стадія захворювання, яка характеризується тим, що імунітет фактично є на нульовому рівні і проявляється різними серйозними захворюваннями клінічно. Якби імунітет – це та армія, яка має боротися із різними захворюваннями. Це єдиний вірус, єдина інфекція, поправте мене правильно, яка може нашкодити нашому імунітету? Ви маєте на увазі вірус імунодефіциту людини, так? Ну, вірус імунодефіциту людини сам по собі не викликає летальності, тобто смертності, та він є, можна так сказати, фоном. Тобто на фоні ВІЛ-інфекції, на фоні присутності вірусу в організмі і внаслідок його дії, а я вже сказала, що він руйнує імунну систему, організм стає беззахисним перед іншими захворюваннями. Як правило, вже коли в стадії СНІДу, коли є ноль імунітету, то розвиваються такі важкі захворювання, як туберкульоз, зараженням легень, такі позаленеві форми, тому що є туберкульоз і головного мозку, і лімфатичних вузлів, і плеврити туберкульозної генезу, так? Такі інші складні захворювання, такі як поширені грибкові інфекції, запалення головного мозку. Ми всі з тим стикаємося, але просто через наш імунітет ми маємо властиві зборотись, тому що, судячи з ваших слів, люди, це все передається повітряно-крапельним шляхом, і ми тому і не хворіємо, бо маємо імунітет. Так. В основному так. Ви говорите, що вірус потрапляє в організм. Яким чином? Нагадаю, напевно, вже всі володіють цією інформацією, але не зайвим буде нагадати, що вірус передається основними трьома шляхами. Це парентеральним так званим, тобто через кров. Найчастіше в житті це здійснюється при вживанні ін'єкційних наркотиків, так, ін'єкційним способом, або при переливанні крові. Також не менш важливим сьогодні і основним стає статевий шлях інфікування. І від матері до дитини, тобто під час вагітності, якщо мати має ВІЛ-інфекцію, в неї є ризики того, що вона може інфікувати свою дитинку. Але за сучасних технологій, за сучасного лікування, якщо все здійснити правильно і надати вчасно матері допомогу, тобто вчасно призначити лікування, дітки народжуються здоровими. Це я вже так трошки забігла наперед. Ну, це дуже цікаво. Тобто людина, яка має такий статус, має всі шанси народити і виховати здорових дітей. Так, однозначно, тому що ми зараз стикаємося по роботі з тим, що раніше це було більше масово, зараз менше, що побудувала така думка, що вже людина має ВІЛ-інфекцію, значить вона автоматично народить хвору дитину. Але якщо вчасно діагностувати захворювання, адже не даремно тричі під час вагітності тестують жінок на ВІЛ-інфекцію, так? Якщо вона виявляється, то призначається відповідне лікування противірусне, відповідно ведуться пологи, тобто методом кесарево розтину, якщо є покази. Йде рекомендація відлучення від грудного вигодовування, тому що все-таки вірус міститься в грудному молоці. І якщо всі ці чинники, цих чинників дотримуватись, то дітки родяться здоровими практично 100%. Яка статистика на сьогодні в області? Чи знаєте ви, зменшується у нас кількість виявлених хворих, збільшується кількість? Які показники?
На жаль, незважаючи на всі зусилля, які ми прикладаємо, так щороку, я з року в рік повторююсь, що щороку захворюваність зростає. Можливо, люди стають більш відкриті і до вас частіше приходять більша кількість людей. Ну, знаєте, мій оптиміст внутрішній говорить, що просто більше людей звертаються за обстеженням. Ну, власне, ми не таким чином виявляємо хворих, а, на жаль, з іншої сторони підходимо більш сумною. Чому? Тому що більшу кількість хворих ми виявляємо тоді, коли в них вже починаються клінічні прояви захворювання, власне, третя, четверта стадія, які ще інакшим словом називаються термінальними стадіями захворювання, так? І, власне, тоді, коли вже вони мають ці прояви супутніх захворювань, які я перерахувала вище, чи часті пневмонії, чи туберкульоз легень, чи якісь грибкові ураження. Ці захворювання по наказах Міністерства охорони здоров'я входять в перелік, при яких рекомендується тестування на ВІЛ. І, власне, більшість хворих ми виявляємо вже тоді, коли вони мають дані хвороби і потрібно тестуватися, і, власне, виявляється хвороба. Чому люди не звертаються за профілактичними обстеженнями? От ваша думка як спеціаліста, ви ж, мабуть, спілкуєтесь з людьми, що їх стримує? На жаль, незважаючи на те, що все-таки ми акцентуємо на цьому увагу і в інтерв'ю, і коли там маємо якісь інтерв'ю в газетах, і спілкування на круглих столах, серед населення побутує все-таки думка про те, що ВІЛ-інфекція вражає тільки так звані уразливі групи, групи ризику. Хочу ще раз наголосити, що таке поняття групи ризику, воно вже відійшло в минуле. Тому що раніше ми рахували, що все-таки найбільша кількість хворих виявляється серед споживачів ін'єкційних наркотиків, серед людей, які займаються комерційним сексом, і серед чоловіків, що мають секс з чоловіками. Зараз, ну, це вже давно пора забути і зрозуміти, що ВІЛ-інфекція вийшла і вражає загальне населення. Тому що за останніми даними, які ми проводимо щоквартальний аналіз, так, 73% – це є люди, які інфікувалися статевим шляхом. Тобто статевим. 73%? Так. Так, якщо раніше, звичайно, якщо раніше порівняти динаміку, так, то на початках нашого спостереження за епідемією в регіоні, значить, 73% власне займав ін'єкційний шлях, тобто 73% ми фіксували як інфікування внаслідок вживання наркотиків. А статевий шлях інфікування складав 17-18%. Зараз бачимо, яка динаміка, такий відбувся, можна сказати, перехрест. Коли споживачі складають на сьогоднішній час 19%, а все-таки але чому? Адже у нас іде і такі якісь просвітні заходи, де і підлітків учать про контрацепцію, про якісь засоби захисту. Нібито інформації стало більше і про ті ж самі обстеження профілактичні, і тут така ситуація 73%. Ну, скажімо так, профілактичні моменти – це все добре, але не забуваємо ще про фінансову сторону питання. Так, я інколи акцентую на тому, що так, я надіюся, молодь знає, що для того, щоб захистити себе і від ВІЛ-інфекції, і від інших захворювань, які передаються статевим шляхом, це і вірусні гепатити Б і С, і інші венеричні захворювання, так, звичайно, що потрібно користуватися презервативами. Я завжди задаю питання, вартість презервативів якісних, яка є на сьогоднішній день. Можливо, молодь і знає, що потрібно, але якщо порахувати, що в середньому, наскільки я орієнтуюсь, плюс-мінус 100 гривень коштує упаковка презервативів, то, звичайно, що це не всім по кишені, тому що молодь, на жаль, не має таких коштів, адже хочеться не тільки презерватив, хочеться одягнутися, кудись піти, провести час з друзями. Вона виходить фінансово не зовсім спроможна. Ну, мовить максималісти, що зі мною нічого поганого не станеться. Звичайно. Знову ж таки, акцентую, що більшість думають, що це має бути якась людина з вигляду, ну, перепрошую, без постійного місця проживання, якась обдерта, споживач ін'єкційних наркотиків, алкоголік, тобто якась соціальна особистість. Справді, тому, а людину хвору, яка має діагноз ВІЛ, її якось можна у суспільстві розпізнати? Ніколи ви не розпізнаєте, тому що, я думаю, всі дивлячись телевізор і бачачи і зірок шоу-бізнесу, і народних депутатів, і медиків, тобто любий прошу рок якісь такі суспільства взяти, абсолютно вірус не можна оцінити візуально. Тому що якщо людина виявила своє захворювання на ранніх стадіях, отримує відповідне лікування. Я забула сказати, що зараз
ВІЛ-інфекція – це не є якийсь вирок, це є просто одне з хронічних захворювань. Якщо вчасно лікуватися, вчасно приймати так звані противірусні препарати, лікування є пожиттєвим, до речі, то просто імунна система не буде руйнуватися і люди живуть так, як і всі інші. Не хворіють, абсолютно себе задовільно почувають, зовні ви нічим не відрізнете від здорової людини, абсолютно ніяких. Ми були у вас в центрі, і от завдяки вам нам вдалося поспілкуватися з людиною, яка має статус ВІЛ. Я пропоную зараз подивитись короткий сюжет. Друзі, увага на екран. Це лабораторія обласного центру СНІДу діагностики ВІЛ-інфекції, токсоплазмозу, вірусних гепатитів та інших інфекцій. Значить, ми займаємось діагностикою ВІЛ-інфекції, скринінгова діагностика, підтверджуючи дослідження на ВІЛ-інфекцію і проводимо моніторинг лікування ВІЛ-інфекції, терапії ВІЛ-інфекції. Значить, що би я хотіла сказати, що спектр досліджень, які виконує наша лабораторія, досить великий. Значить, ми виконуємо, окрім того, що я сказала, що скринінгові підтверджені дослідження, ми якраз бачили, як вони проводяться, і скринінгові підтверджуючі дослідження, і що стосується моніторингу, це загальний аналіз крові, біохімічні дослідження, діагностика вірусних гепатитів, і що стосується підтверджуючих тестів на ВІЛ-інфекцію, це тести, які виконуються методом ІФА і імунного блота. Це все ми бачили, ми були в тих боксах, де проводяться ці дослідження. Окрім того, я хочу сказати, що в нас виконуються і дослідження з діагностики ВІЛ-інфекції у дітей, які народжені ВІЛ-інфікованими жінками. Окрім того, ми визначаємо вірусну нагрузку на ВІЛ-інфекцію, вірусні гепатити методом ПЛР, це скринінгова діагностика, вірусна нагрузка на вірусні гепатити. Окрім того, визначаємо торч інфекції методом ПЛР, тобто це тести, які підтверджують наявність опортуністичних інфекцій, які завжди в основному супроводжують ВІЛ-інфекцію у пацієнтів. Я хочу сказати, що на базі нашої лабораторії виконуються дослідження діткам, народженим ВІЛ-інфікованих жінкам з 7 областям західного регіону, так як ми являємось регіональною лабораторією з діагностики ВІЛ-інфекції. По вірусній нагрузці, тобто визначення рівня ВІЛ-інфекції в крові, ми проводимо для 4 областей західного регіону. Я тут підкреслю, це є Закарпатська область, Чернівецька область, Тернопільська область і в тому числі Івано-Франківська область. Значить, що стосується нових технологій, які в нас запроваджені на сьогоднішній день, це технологія з визначення імунного статусу хворих, які мають ВІЛ-інфекцію. Це технологія проточної цитометрії. Значить, такі технології у нас впроваджені в Україні в регіональних центрах СНІДу в основному. І технології з визначення
туберкульозу, мікобактерій туберкульозу методом полімеразної цепної реакції в мокротині на системі GeneXpert. В Івано-Франківській області такі тести виконуються на базі обласного центру для пацієнтів, яким встановлений діагноз ВІЛ-інфекція, і на базі фтизіопульмонологічного обласного центру СНІДу. Ще би хотіла звернути увагу населення Івано-Франківської області на те, що до нас завжди можна звернутися з питань діагностики ВІЛ-інфекції, з питань діагностики вірусних гепатитів і інших інфекцій. Окрім того, паразитарних інфекцій, які виконуються на базі нашої клініки діагностичної лабораторії. Ми завжди раді бачити вас і завжди надамо вам посильну нашу допомогу в діагностиці названих захворювань. Скажіть, будь ласка, як ви виявили, що у вас ВІЛ-позитивний статус, як вперше звернулись за обстеженням? У мене була ризикована поведінка, я вживав ін'єкційні наркотики. В принципі, я вже здогадувався, що я ВІЛ-інфікований. І коли я прийшов тестування, то для мене це не було таким шоком, стресом. Я вже якби був готовий до того. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви вже знаєте про свій статус? З 2003 року. Чи реально з цим повноцінно жити? І що ви можете порекомендувати нашим глядачам? Так, жити реально. Треба приймати лікування таке, як призначив лікар. Щоб не було пропусків, переривання лікування. І все буде чудово. Будуть люди жити стільки, скільки дав Бог. Подолати хворобу можна вчасним виявленням та лікуванням. В чому цінність тестування? Це тому, що попереджений, озброєний. Так що я всім раджу прийти і протестуватися, узнати свій статус. І якщо людина, наприклад, інфікована, зараз існує лікування, воно безкоштовне, пожиттєве і все. Просто треба приймати ліки. Все буде чудово. От ми побачили, як один з ваших пацієнтів поділився своєю історією. Я вважаю, що це насправді дуже важливо, бо, як ми говорили раніше, люди думають, що це мене не стосується і не стосується того соціального стану, в якому я перебуваю, чи того статусу, що це може торкнутися кожного. Але в нас була людина, яка вживала ін'єкційні наркотики, і можна подумати, от якби підтвердили наші здогадки. Як з вашого досвіду? Можливо, це не гарно так відкривати такі секрети, але з якими професіями ви стикаєтесь у своїй роботі? Тобто, хто є вашими клієнтами? Серед ВІЛ-інфікованих? Так, так. Я не можу виділити окрему групу, тому що, власне… Це ми розкриємо таємницю. Не в тому справа, а просто перед хворобою всі професії рівні. Ми маємо хворих як серед вчителів, так і серед медиків, так і серед просто службовців. Тобто, я не можу виділити і студенти, і навіть і учні шкіл, тому що великою проблемою нашого регіону є те, що ми побачили, що зростає кількість ВІЛ-інфікованих серед групи від 15 до 24 років. Тобто від 15, ви розумієте, що це ще взагалі діти, тому що до 18 років в нас є в Україні, що це ще діти, так? Але ми виділяємо таку окрему групу від 15 до 24 років і відмічаємо зростання захворюваності цієї вікової категорії. Як до цієї категорії групи донести, що це дуже серйозні речі і не варто під девізом «спробуй все» пробувати зразу якісь небезпечні речі? Річ в тому, що, напевно, не секрет, і, напевно, у вас були також колеги з наркологічної служби, які вже інформували про те, що зараз поширені наркотичні речовини не в формі ін'єкцій, так, а більше порошкоподібні та лботовані форми. Ми знаємо, що і десь на дискотеках, і в клубах, так, є можливість придбати, і в школах, це ні для кого не секрет. І внаслідок дії цих речовин, так, звичайно, йде розгальмовування психіки, поведінки і, звичайно, яке потім несе за собою і незахищені статеві контакти і таке інше. Тому, на жаль, таку ситуацію ми маємо, з такою стикаємося і бачимо результат цього всього, бачимо результат, що є інфікування. Ми неодноразово цю проблематику розглядали на координаційних радах. Є так звані координаційні ради, які сприяють протидії, профілактиці, інфекції, туберкульозу, зокрема, в регіоні. Зараз маємо розроблені такі плани, щоб залучати благодійні організації, які мають
скажімо так, безкоштовні швидкі тести на ВІЛ-інфекцію і проводити такі акції тестування в закладах освіти. Мається на увазі серед старших класів шкіл, в технікумах, в інститутах, тому що цей прошарок власне населення є якраз найбільш уразливим на сьогоднішній день. І вони є якби майбутнє нашої нації. Тобто, якщо зараз ця молодь попаде в ту таку погану статистику, то яке буде покоління після нього? І, як ви кажете, найбільша проблема – це не виявлення вчасно і не факт, що дівчина там, чи хлопець, які створюють сім'ю, будуть готуватися до народження здорової дитини, якщо вони навіть не знають про свій статус. Звичайно, хочу сказати, можливо, не знаєте глядачі, про те, що Україна з метою подолання епідемії, так, в країні, введена так звана стратегія 90-90-90. Що вона передбачає? Так, вона передбачає те, що метою нашої праці сумісної є виявлення 90% всіх людей, які мають ВІЛ, для того, щоб все-таки вони не були тою прихованою рушійною силою, яка розповсюджує інфекцію надалі. Для чого це потрібно? Значить, перших 90 – це виявлення 90% хворих, других 90 – це призначення тим пацієнтам всім лікування противірусного. Чому це важливо? Тому що, по-перше, воно продовжує життя і надає якість життя. Тобто люди мало того, що вони живуть, скільки, як кажуть, їм відвів Господь, не хворіють, так? Окрім того, людина, яка приймає лікування, вірус неї перестає розмножуватись, і вона стає фактично безпечною для інших. Тобто, навіть якщо маючи незахищені якісь контакти статеві, ризик інфікувати іншу особу практично дорівнює нулю. Він не є нульовим, тому що нічого не дає 100% гарантії. Так? Але, скажімо так, призначивши лікування, можна перервати той ланцюг поширення ВІЛ-інфекції далі від конкретної особи до іншої. Так? І, звичайно, що третє 90 – це всі ті люди, які лікуються, щоб, щоб лікування було ефективним. Я маю на увазі, щоб вони постійно приймали, пацієнти постійно роблять контрольні обстеження, ми визначаємо, чи вірус розмножується, чи ні. І, власне, ми намагаємося досягнути, щоб лікування було ефективним, щоб вірус припинив своє розмноження, що знову ж веде до того, що перерветься цей ланцюг поширення ВІЛ-інфекції в Україні. Я хочу знову повернутися до відео, яке ми дивилися. Ми бачили, що у вас дуже багато молодих працівників, і так поза камерами спілкувалися. Що це дуже відповідальна робота, і що ви дуже вибірково підходите до своїх працівників, але є відтік, тому що люди навчаються складній роботі, а потім виїжджають за кордон, тому що вони все вміють, добре, їх туди беруть і на більшу зарплату. Як ви бачите, можливо, в подальшому вирішення цієї проблеми, тому що без таких спеціалістів це знову ж таки буде мінус у профілактиці виявлення лікування. Я дякую за це питання. Це питання надзвичайно складне, тим паче в сфері реформування в системі охорони здоров'я. Там також ви всі знаєте, що вже основні функції перекладаються на сімейних лікарів, якщо відверто особисто свою думку вискажу, що не зовсім я це бачу, як це воно буде, тому що навіть система професійної служби має на увазі інфекційної, так? Дуже складно впоратися з цими механізмами, з цим виявленням, призначенням, моніторингом, тобто з цим об'ємом роботи. І як буде, перепрошую, в лапках бідний той сімейний лікар справлятися з тим об'ємом обов'язків, які на нього покладають наразі, я собі поки що не уявляю, тому що насправді, крім тої профілактичної роботи по ВІЛ-інфекції, по спостереженню за ефективністю лікування, на сімейного лікаря покладено ще й тестування на гепатити, і виявлення туберкульозу, і безліч інших питань, це надзвичайно складно. Взагалі всі теми, які ми піднімаємо в рамках цієї програми, ми завжди стикаємо, що це тепер все сімейне лікарство. Я просто не уявляю. Тобто ми розуміємо, що це все прописано, як воно запрацює, побачимо тільки через певний час, але я думаю, що це буде досить складно. Тому що ще раз скажу, що навіть професійна вже вертикаль, яка працює наразі в області і в Україні, дуже складно справлятися з цим об'ємом роботи. І, мабуть, через навантаження люди шукають десь собі варіанти, де можна працювати і легше. Окрім того, що навантаження, можливо, наші люди такі витривалі, так? Вони навантаження витримують, але немає мотивації. Тобто, звичайно, що заробітня платня, якщо порівняти навіть з сусідньою Польщею, у нас багато працівників, зокрема, з лабораторії виїхали на заробітки туди, на постійну роботу. Тому що, звичайно, що вони там отримують 2000 євро, до прикладу, 1500 євро. Якщо порівняти зарплатню тут, то це не до порівняння. Робота досить небезпечна. Звичайно. Чи
працюєте ви кожного дня з кров'ю, просто в прямому сенсі слова. Ну, крім того, що з кров'ю, звичайно, що і в багатьох хворих є і туберкульоз, в тому числі відкриті форми, так що ризиків є багато. Тобто, ну. Також ми почули від гості нашого ролика, що ви запрошуєте на діагностику, на аналізи. Коли до вас можна приходити? Куди приходити? І чи треба якось готуватись? Ну, спеціально там їсти, не їсти? Я скажу, що протестуватися на ВІЛ-інфекцію можна в будь-якому закладі охорони здоров'я нашої області. В першу чергу, звичайно, це в центрі СНІДу. Скажу, що ми працюємо, забірковий здійснюється на щодня, окрім вихідних, з пів 9 до 12 години. Але окрім нашого центру, можна протестуватися, зайшовши і в кабінети довіри, кабінети інфекційних захворювань, які знаходяться при поліклініках. І перебуваючи на лікуванні в будь-якому закладі охорони здоров'я, якщо ви проявите бажання, чи, можливо, лікар порекомендує, якщо є на те покази, можна протестуватися. І звернувшись до благодійних організацій, які працюють в системі надання послуг по ВІЛ-інфекції СНІДу, вони так само мають швидкі тести, якими вони тестують на місці і так далі. Тобто є безліч варіантів. Окрім того, наскільки я знаю, і приватні лабораторії тестують на ВІЛ. Що стосується такого харчового режиму, то їсти чи не їсти тут немає ніякого значення, тому що вірус або є, або його немає в організмі. Тобто можна поснідати і спокійно йти тестуватися. Ми так закликаємо, щоб люди йшли, тестувалися, і ця програма 90-90, яку ви говорили, це все добре, але чи немає в суспільстві такого страху? А що про мене подумають сусіди, якщо дізнаються, що я ходив перевірятись на СНІД? Там, особливо, якщо це жінка, порядна жінка, це ж якось так у нашому суспільстві не прийнято. Ну, по-перше, звідки вони дізнаються? Я не знаю. От, не обов'язково всім афішувати, що я йду зранку сьогодні тестуватися. Ну, це так в порядку жарту. Звичайно, є моменти, коли можна протестуватися анонімно, так? Тобто не називаючи ні свого прізвища, ні справжнього імені, ні не даючи якихось паспортних даних. Протестуватися, і ніхто не буде знати, що власне ви проходили це тестування. Окрім того, вся інформація про проведене тестування, навіть якщо воно відбувається з вказанням своїх власних даних, інформація є конфіденційною. Всі працівники, які проводять тестування, так і консультування передтестове, вони несуть кримінальну відповідальність про розголошення тих чи інших даних. Тому це є абсолютно безпечно, і ніхто не поширює ту інформацію, що навіть чи сусід прийшов тестуватися і так далі. Далі прийшов, протестувався і чи не буває, знаєте, таких випадків, що там чоловік пішов, здав кров, а жінка приходить, каже, дайте мені ці тести. Це заборонено. Навіть якщо вона знала, значить результат обстеження видається тільки тій людині, яка пройшла тестування, незалежно від результату, чи він є від'ємний, чи позитивний, це заборонено. Тобто надається тільки тій людині, яка здавала кров. Не може ніхто з родичів, там, чи сусід, чи знайомий прийти забрати і знати результат обстеження. Ви також говорили, що жінки, які вагітні, вони три рази проходять це обстеження. Чому три рази? І чи з першого разу, якщо людина звернеться, наприклад, якийсь благодійний фонд, швидкі тести, наскільки достовірність буде цих результатів, чи потрібно ще кілька разів приходити перепровіряти? Що стосується вагітних, тричі відбувається обстеження через те, що існує період так званого серологічного вікна, коли, наприклад, до прикладу, вірус попадає в організм, але при тестуванні першому ще не виявляється як позитивний, тому що недостатня ще кількість тих так званих антитіл, які ми, власне, шукаємо в тесті. І для його накопичення, для накопичення тих антитіл потрібен певний час, а це в середньому плюс-мінус півроку. Тому, власне, йде рекомендація тестуватися і в першому, в другому, і в третьому триместрі вагітності, для того, щоб не пропустити так званого того раннього інфікування і вчасно надати допомогу для того, щоб дитинка народилася здорова. А люди, які не вагітні, їм як часто потрібно для профілактики звертатися? Те саме стосується і невагітних, так? Всім слід пам'ятати, що після так званої ризикованої поведінки, що мається на увазі, чи вживання ін'єкційних наркотиків, так, чи незахищений статевий контакт, слід протестуватися одразу, щоб знати, що до моменту цієї аварійної ситуації все було гаразд, тобто вірусу не було. І приблизно десь за півроку, інколи ми навіть рекомендуємо після року, щоб 100%, та, бо різні бувають нюанси, протестуватися повторно, щоб знати, що не наступило інфікування вірусом.
Ми в кожній програмі закликаємо людей тестуватися, і в них, напевно, виникає така паніка, що вони цілими днями повинні на всі хвороби ходити перевірятися. І також виникає питання, наскільки це дорого для того, щоб перевіритись на ВІЛ-інфекцію. Чи дорога ця процедура? ВІЛ-інфекція наразі тестування є безкоштовне, тому це абсолютно недорого. Тому я рахую, що всім слід спробувати. Зараз взагалі в цьому році є такий заклик Всесвітньої організації охорони здоров'я. Можливо, вже говорили мої колеги переді мною з благодійних організацій, які були у вас на ефірах. Так званий лозунг «Тестуйся, протестуйся, не будь дитиною». Тому що насправді десь сказати, що зі мною все гаразд, або я боюся, це такі відмовки, так, які свідчать про те, що людина не зовсім ще усвідомила проблему. Якби жити з одної сторони хоче як доросла, так? Але голову в пісок хоче запихати так, як страус, знаєте, який боїться проблем. Насправді, чим інформований, значить озброєний. До чого я веду? Що всім ми, зокрема, працівники нашого закладу, ми тестуємося обов'язково раз в рік. І не через те, що ми маємо ризики, тому що по великому рахунку лікар, який надає допомогу, ми ж не оперуємо, там не маємо контактів з кров'ю. Немає таких ризиків, але все одно для себе ми завжди тестуємося на вірусні гепатити. Тому що чим раніше, якщо, не дай Бог, вже все-таки це стається, чим раніше людина знає про свій статус, тим швидше вона має доступ і шанси отримати цю медичну допомогу, тобто отримати відповідне лікування. І, звичайно, це попереджує розвиток складних захворювань, які ведуть в подальшому до інвалідизації. І інколи буває вже на таких ми стадіях виявляємо захворювання, що, на жаль, вже неможливо це призначити лікування, тому що настільки важкі хвороби на людину, скажімо так, нападають, та що вже неможливо. Людина роками лікувала ці хвороби. Так, власне, так і відбувається. Інколи ми маємо такі, скажімо, випадки, що по 2-3 роки люди ходять до різних спеціалістів. То пневмонія, яка повторюється тричі, то бронхіти, то якісь грибкові інфекції статевих органів, які постійно рецидивують, тобто повторюються. І таке інше, і таке інше. І, на жаль, тільки там через 2 роки чи через 3 хтось здогадується, чи збирає так званий анамнез, щоб бачить, що людина безкінечно хворіє, скажімо так, радить тестуватися на ВІЛ. Як правило, це вже є 4-та стадія захворювання. Чи звертаються до вас молоді пари? Тому що я знаю, що є різні школи підготовки до шлюбу, хтось там це проходить в церкві, хтось це проходить, можливо, десь при рацах, чи до вас приходять, знаєте, так от пара прийшла, яка хоче створити сім'ю? Бувають такі випадки, на жаль, не зовсім часті, я б сказала, більше рідкісні, та? Але перебуваючи там на стажуванні за кордоном і спілкуючись з нашими зарубіжними колегами, все-таки у нас ще цей досвід на такому початковому рівні. Тобто, якщо вже за кордоном це прийнято, навіть не те, що там вступають до шлюбу, просто пара зустрічається, якщо вони мають серйозні відносини, тобто не хочуть там захищеного сексу, та відкриті відносини, то приходять, тестуються і відповідно там не бояться, та не закривають на це очі. У нас якось це ще рахується, запропонувати партнеру, там підемо потестуємося, ніби якось щось таке воно. Ну це й запорука, скажімо так, довіри, тому що в разі чого у нас обох були справки. Звичайно, так. Кожному можна поставити запитання. Наша програма дуже швиденько доходить до завершення. Чи є у вас якісь от основні поради, рекомендації нашим глядачам, там топ-3 поради для того, щоб вберегти себе від ВІЛ-інфекції і, не дай Боже, снібу? На сьогодні в мене, напевно, буде топ-1 порада, бо з іншими порадами ми вже в подальшому будемо розбиратися. Мій заклик, як завжди, звучить єдиним і неповторним, і, верніше, часто, який повторюється, це те, що треба протестуватися і знати свій статус. Якщо людина знає, значить потім всі питання можна вирішити. Знає, що від'ємний результат, значить, слава Богу, здорова, просто треба з певною періодичністю, раз в рік я рахую тестуватися. Якщо ж все-таки хвороба виявляється, то наш медичний заклад дасть всю допомогу, яка належиться. Знову ж таки, акцентую увагу, що вона є безкоштовною, для того, щоб лікуватися, мати повноцінне життя і не хворіти. Дякую, що завітали сьогодні в гості. Знаю, що цей початок грудня у вас дуже насичений, і ви приділили час, бо, на жаль, не цілий рік ми про це говоримо, а тільки коли є цей день відзначання. Бажаю вам вкластися в цей графік, і щоб були хороші результати, до вас приходило все більше людей за консультацією. Дякую.
Вам, друзі, дякую, що були з нами. Нагадую, що сказав Сократ. Здоров'я – це ще не все, але все ніщо без здоров'я. Тому бережіть себе, цінуйте себе і бережіть своїх рідних і близьких. Нагадую, що сьогодні в нас в гостях була Наталія Дьоміна, заступник головного лікаря обласної клінічної інфекційної лікарні обласного центру СНІДу. Також ми дякуємо Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації за підтримку у виготовленні нашої програми. Побачимо і зовсім скоро.